Коли ставлю запитання депутатам, наприклад, від БПП або там інших фракцій, кажу, а чому ж там не підтримано всією фракцією те чи інше рішення, не одноголосно? Мені кажуть, ну, у нас демократія у фракції, кожен голосує як хоче. Ви ж нещодавно заявили, що ви, ваша фракція, повним складом підтримуєте мовний закон. І тут виникає два висновки. Або ж нема у вас демократії, або всі так впевнені, що треба підтримати мовний закон і готові віддати голоси всієї фракції. Або третій висновок. Фракція Радикальної партії – це команда українців, які люблять Україну і люблять українську мову. І оце самий правильний висновок. Коли мені розказують мої політичні опоненти про те, що українська мова розколює суспільство, в мене просте питання, а яка мова повинна об'єднувати українське суспільство? Єврейська, американська, німецька, китайська, індуська. Я думаю, що очевидний для всіх українців факт. Українське суспільство якраз повинно об'єднувати українська мова. Саме тому ми підтримуємо цей закон. В усіх країнах, в тому числі і в Росії, є закон про державну російську мову. В Україні має бути так само закон. Кожен чиновник, президент, депутат, судді, державні чиновники, кожен повинен шанувати, володіти вільно і головне – любити українську мову. Пам'ятаєте, кусосюри, любіть Україну, всім серцем любіть. І українську мову теж. Да, да. Пане Олеже, але законом не можна змусити любити ані мову, ані президента, парламент. А закон і не змушує любити. Якщо ти не любиш жінку, ніякий закон тебе не змусить любити жінку, ти ходитимеш наліво. Якщо ти жінку любиш, тобі ніякого закону не треба, ти її будеш любити. Як узяв молодою 18 років, ото скільки Господь дав життя, стільки разом з нею йди. Так само і з українською мовою. Закон встановлює можливості для розвитку української мови, при цьому дотримуючись приписів Конституції про вільний розвиток мов національних меншин. Окрім того, я думаю, тут ніхто не буде сперечатися. Конституцією підтверджено, що єдиною державною мовою є українська, що кожен державний чиновник має спілкуватися виключно українською, і тут сперечатися ніхто не буде. Але є деякі нюанси, наприклад, квоти на тому ж телебаченні, де ми зараз з вами знаходимося. Квотний принцип. Так само, як в театрі. Я не знаю, ми ще не бачили остаточної версії закону. 2000 правок, більше навіть. Ми побачимо остаточний варіант закону і будемо аналізувати його. Але ви бачили, що в театральних виставах, які йдуть не українською мовою, треба забезпечити переклад українською. Це там з титрами треба зробити. Ну, це абсурд трохи. Якщо ми говоримо про телебачення, то тут є також нюанс. Я вам як телевізійний менеджер можу сказати, що 90% квоти, і якщо людина звикла і хоче отримувати контент російською мовою, він після того, як українське телебачення стане абсолютно українськомовне, він поставить тарілку і буде дивитися російське. І тут ми самі собі стріляємо в ногу в такій ситуації. Тому що ми переводимо нашого глядача, який дивився російськомовний контент, на нашому телебаченні. Він буде шукати його там. Василю, коли ви мені кажете, що говорити українською – це якийсь нонсенс, то ви стріляєте мені не в ногу, а прямо в серце, як українцю. Тому що я все життя говорю українською мовою. Я ще раз кажу. Я такого не говорив. Послухайте, що ви сказали. Давайте. Послухайте. Я вважаю, що в суспільстві сьогодні стоять величезні виклики. Зовнішня агресія, бідність, економічне провалля. От головні проблеми, які повинен вирішувати новий президент. Питання мови не повинно бути предметом для розколу суспільства. Це повинно бути очевидно для всіх. Українська мова – рідна, державна, найкраща.